Добрий день. Продовжимо вивчати пряму Сімпсона. На попередньому занятті ми сформулювали з вами теорему. А саме, якщо трикутник вписаний в коло, то проекції будь-якої точки цього кола на прямі, що містять сторони трикутника, лежать на одній прямій, і ця пряма називалась прямою Сімпсона. Ми з вами розглянули випадок, коли принаймні одна проекція із точки П є внутрішньою точкою одної із сторін трикутника. І довели цю теорему. Розглянемо випадок, коли точка П така, що всі її проекції належать продовженню сторін трикутника ABC. Отже, є коло, і трикутник ABC вписаний в коло. Нехай точка П належить цьому колу. Точка М – проекція точки П на продовження сторони АС. Точка М – проекція точки П на продовження сторони АБ. А точка А – проекція точки П на продовження сторони СП. Маємо довести, що точки А, Н і М лежать на одній прямій. Для цього виконаємо наступну добудову. Проведемо промені НЛ та промень НМ. Щоб довести, що точки L, N, M лежать на одній прямій, досить довести, що кут L, N, M розгорнутий. Видамо позначення. Нехай кут L, N, A дорівнює 1, а кут K, N, M дорівнює 2. Давайте, використовуючи властивості вписаних чотирикутників та інші властивості з геометрії, знайдемо кути відповідно рівні куту 1 і куту 2. Дуже легко знайти кут, що дорівнює куту 1. Чотирикутник L, N, P, C вписаний в коло, бо трикутники P, N, C і трикутник PLC прямокутні з спільною гіпотенузою. Отже, кут 1 дорівнює куту 3. Як вписані, що спираються на 1 на одну дугу. Знайдемо кут, що дорівнює куту 2. Кут 2 зовнішній для трикутника МНА. Отже, він дорівнює сумі двох внутрішніх з ним несуміжних, а саме сумі оцього червоного кута і сумі ось цього синього кута. Але чотирикутник А, Н, М, П вписаний в коло з тої ж причини. Трикутник А, М, А прямокутний, трикутник А, Н, П прямокутний і мають спільну гіпотенузу. А це означає, що цей червоний кут дорівнює ось цьому червоному куту, бо вони спираються на одну й ту ж дугу. А цей синій кут дорівнює, вибачте, синьому, а не чорному, дорівнює ось цьому синьому куту, бо вони спираються на одну і ту ж дугу. Отже, зверніть увагу ще раз на чотирикутник МНАП і на відповідно рівні вписані кути.
Q2 зовнішній для трикутника MNA, він дорівнює сумі двох внутрішніх. Отже, наш Q2 дорівнює куту, Q2 дорівнює куту MPA. Розглянемо кут. Спробуємо, нам хотілося б довести, щоб Q2 дорівнював Q1. Це те ж саме, гляньте на малюнок, будь ласка, однакові дуги, що Q3 дорівнює, ну, напишемо Q4. Q3 дорівнює куту АПС плюс кут, Q3 куту АПС плюс кут ОПА. Дорівнює. Кут АПС дорівнює 180 градусів мінус кут Б та плюс кут ОПА. Ще раз. Q3 дорівнює куту АПС плюс кут ОПА. Але кут АПС дорівнює 180 градусів мінус кут Б, бо чотирикутник ПАБС вписаний в коло. Давайте подивимось на кут 4. Кут 4 дорівнює куту МПО плюс кут ОПА. ОПА дорівнює. Розглянемо трикутники МОП і трикутник ЛОБ. Вони прямокутні і мають рівні гострі кути, ось вертикальні. Значить, кут МПО дорівнює куту ЛБО. Замість МПО кута ми запишемо кут ЛБО плюс кут ОПА. Але кут ЛБО зовнішній для кута Б. Значить, він дорівнює 180 градусів мінус кут Б та ще плюс кут ОПА. Таким чином, порівнявши два результати, ми одержимо, що кут 3 дорівнює куту 4. Кут 3, зверніть увагу, дорівнює куту 4. Що ж ми з вами остаточно одержали? Кут 1 остаточно. Кут 1 дорівнює куту 3. Кут 2 дорівнює куту 4. А кут 3 дорівнює куту 4. Це означає, що кут 1 дорівнює куту 2. Отже, ми одержали, що кут 1 дорівнює куту 2. Але давайте глянемо на малюнок. Але кут, якщо ми до кута МНА додамо кут 2, то ми одержимо розгорнутий кут. Отже, кут МНА плюс кут 2 буде дорівнювати 180 градусів. Адже це пряма, на якій лежить сторона АС. Замінимо кут 2 на кут 1. Одержимо кут МНА. Ось він кут. МНА. Плюс кут 1 дорівнює 180 градусів. Це означає, що кут ЛНМ розгорнутий. А значить, точки ЛНМ лежать на одній прямій.
ми довели теорему Сімпсона і в випадку, коли точка кола проєктується принаймні на одну із сторін трикутника, і у випадку, коли точка кола проєктується на продовження цих сторін. Отже, ми довели теорему Сімпсона.